В ході досудового розслідування встановлено, що вказаний злочинець, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, вчинив словесну суперечку своєю дружиною, в ході якої в нього раптово виник умисел на позбавлення її життя. У зв'язку з чим він взяв ножа, який привіз у зоні АТО, та, зачинивши за собою двері будинку, наніс її удар в область грудної клітки. Проте свій злочинний намір він не зміг довести до кінця у зв'язку з тим, що до будинку потрапила мати потерпілої через вікно та зупинила злочинні дії вказаної особи. Після цього злочинець забрав з собою знаряддя злочину та пішов розпивати напої своїм знайомим.